І на цьому етапі всі побажання і бачення радійників, громадськості, депутатів і урядовців враховані. Тобто це повністю погоджений законопроект, який передбачає квоту в 35%, який враховує при цьому інтереси радіостанцій, передбачає перехідний період, відповідні повноваження Нацради з питань телебачення і радіомовлення щодо ліцензування і моніторингу, і вносить необхідні зміни в 3 закони. Я прошу підтримати, бо це питання не мовне лише, а це питання гуманітарної, а значить національної безпеки України. Дякую. Дві 268 за.